Вітаю! Цілий тиждень ми готували для вас найцікавіше життя української армії. В ефірі програма про військо. З випуску ви дізнаєтесь. Обстріл ОБСЄ та збитий безпілотник, ОСА на захисті українського неба, Strong Europe Tank Challenge завершено та перемоги армійських спортсменів. Зміна тактики та збільшення кількості провокацій. Російсько-окупаційні війська ведуть обстріли серед білого дня на очах спостерігачів ОБСЄ. Не цураються використовувати й заборонені калібри. Наші відповідають адекватно та фіксують нові докази присутності Росії на Донбасі. Подробиці у сюжеті. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Навіть попри те, що російські окупанти змінюють тактику дій. Противник использует какие-то новые минометы, то есть видно выход, вспышку, но не слышно. Каждый день нарушает перемирие. Сегодня обстрел начался порядка 12 часов, то есть в полдень. Работали в основном снайпера. Обстріли наших позицій велись по всій лінії фронту. Значна кількість була хаотичною та провокаційною. Один з таких обстрілів відбувся прямо перед спостерігачами місії ОБСЄ. Возле нашей позиции стояли две машины ОБСЕ, вот, а буквально между нашей соседней позицией проходила прострелка с их стороны. Работали снайпера. Активізували свою роботу і ворожі безпілотники. Проте ненадовго. Нашим захисникам вдалося знешкодити повітряну ціль, яка вела розвідку в напрямку Бахмута. Підрозділи радіотехнічних військ зі складу об'єднаних сил своєчасно виявили та ідентифікували повітряну ціль, якою виявився безпілотник російського виробництва «Орлан-10». А черговий підрозділ зенітно-ракетних військ знищили ціль на підльоті до району, який цікавий противника. А неподалік станиці Луганської ворог здійснив спробу захоплення наших позицій. Черговий спостерігач зайняв місце кулеметника та відкрив прицільний вогонь у відповідь. Під час бою військовий фельдшер особисто знищив вогневу точку противника та декілька бойовиків. Своїми вмілими діями він не допустив спроби просування ворога в бік українських позицій. Денис Гойко, Олександр Соловій, про військо. Українське небо захистить ОСА. В районах проведення операції об'єднаних сил підрозділи протиповітряної оборони відбивали атаки противника. Щоправда, на навчаннях взаємодію бійців повітряних сил та сухопутних військ бачили наші кореспонденти. Цель азімут 0. Курсом 140, угловой 20, прийом. Координати отримано. Аби захистити українське небо, на позицію виходить зенітно-ракетний комплекс ОСА. Навчання проводять у районах відведення операції об'єднаних сил. Разом з батареєю ППО завдання по відбиттю атаки виконують і підрозділи сухопутних військ. Злагодження бойових обслуг екіпажів, щоб якісно нести бойове чергування в загальній системі протиповітряної оборони операції об'єднаних сил. Олександр у війську з 2016-го. Під час служби в АТО мав досвід бойових запусків ЗРК ОСА, тому на навчаннях легко виявляє противника вертоліт Мі-8. Взяти цілі по дальності та здійснити АЕС, тобто взяти на автосопровождення ціль. Ціль була виявлена і знищена на дальності 4 кілометри. Умовного противника знищено, норматив виконано на відмінно. Розрахунок виконав свою задачу. Спершу побачили ціль, взяли її на супроводження. Коли вона підійшла ближче, умовно знищили її. Зенітно-ракетний комплекс ОСА має хорошу прохідність, може долати водні перешкоди, вплав, має високі вогневі можливості. Неодноразово в зоні АТО застосовувався проти ворожих безпілотників. Нехай ворог не сумнівається в наших силах, ми все можемо, бачимо, завжди напоготові. Денис Гойко, Олександр Соловій, про військо. Т-84, Абрамси, Леопарди та Леклерки на одному полігоні. Це не нічне жахіття окупанта, це змагання танкістів «Сильна Європа 2018». 13 різних дисциплін, тисячі вистріляних снарядів – все заради одного – визначити кращих. Як виступили наші екіпажі та хто вибрав першість – далі в сюжеті. Графенвер, Німеччина. Українські екіпажі Т-84 завершують перевірку техніки, аби вже за кілька годин на полігоні зустрітися з кращими танкістами світу в рамках змагань «Сильна Європа-2018».
Перший день змагань видався напрочуд видовищним. Танкові взводи йшли у наступ. Швидкість руху під час атаки – 20 кілометрів. Майже 40 мішеней імітують бронетехніку та піхоту противника. Кожна мішень по 10 балів. Це танки, а піхота – по 5 балів. Якщо з маневрами та взаємодією у наших хлопців все склалось якнайкраще, то зі стрільбою, на жаль, ні. Підвела техніка. Це коштувало українцям багатьох дорогоцінних балів. Проте дало поштовх проявити себе у наступних етапах. День номер 2. Оцінка тактичної обстановки. Умовний ворог зайняв місто. Визначити кількість особового складу, його озброєння та розташування постів – завдання екіпажів. Восьма будівля, верхній поверх. Наступний етап – швидкісна стрільба з пістолету. За умовами учасники змагань мали вражати цілі стоячи, з коліна, лежачи та навіть з танку. Час демонстрації – 15 секунд. Проте це було не єдиним ускладненням на цьому етапі. Під час зміни позиції екіпажі мали переносити два короби по 840 набоїв калібру 7,62 в кожному. Беремо два ящика з боєприпасами до кулемету і біжимо на четверту позицію, де стріляємо в позиції лежачи. Також три постріли, три мішені. І потім вже з цими боєприпасами біжимо до наступного танку, там їх вигружаємо і ще п'ять пострілів з танку по одній мішені. Третій день – оборонна операція. Тут наші танкісти змогли частково реабілітуватися за перший день. Настрій нормальний, тому що більш-менш техніку привели до нормального стану. По сьогоднішній стрільбі результат був набагато кращий, ніж на наступу. Проте свої корективи внесли умови змагань. Їхній окоп знаходиться на пагорбі. Ти повинен заїхати на пагорб, зробити два постріли, спуститися вниз і спостерігати. Але їхні пагорби дуже високі, вони зроблені під Абрамс, наші танки дуже низькі. Ми навіть, стоячи на башні, не бачили за пагорба мішені. У підсумку з 28 важких цілей українці вразили 21. Наступний день видався, напевно, найбільш динамічним. Лише пересуваючись між ділянками конкурсу, машини пройшли маршем близько 100 кілометрів. Самі ж ділянки перевіряли навики швидкісного водіння. Ще одним етапом змагань стала евакуація поранених. Тріумфаторами цьогорічних змагань в підсумку стала команда з Німеччини. Українці ж посіли 8-му сходинку. Проте це той рідкісний випадок, коли важлива не перемога, а саме участь. Сильна Європа 2018 для наших танкістів в першу чергу не змагання, а навчання. Унікальний досвід, який стане в нагоді під час реальних бойових дій. В'ячеслав Назаренко, Павло Ковальчук, про військо з Німеччини. Тактика, медицина та вогнева підготовка. Усі ці дисципліни входять у програму JMTGU. Як десантники 80-ї бригади під керівництвом іноземних менторів виконували завдання та скільки триватиме курс підготовки, дізнаєтесь сюжету. Останні налаштування і зброя готова. Десантники чітко виконують вказівки інструктора. Вогонь! На цьому навчальному місці армійці покращують свої навички у стрільбі, вражають цілі з закритих позицій. В бійців дані координати, де вони знаходяться, координати, де знаходяться мішені. І вони вводять поправки в гранатомет, щоб вести ефективний вогонь по противнику. Дмитро знайомий з АГС-17 вже понад 4 роки. Про переваги гранатомета знає не з чуток, адже в окопах Донбасу ця зброя жодного разу не підводила. Він дуже хороший в умовах бою, як у нас зараз іде в окопах. Він дуже ефективний. Сам стрілок, він схований. Його дуже важко достати, хіба що так же само з річним АГСом. На іншій ділянці – тактичні заняття. Десантники виконують завдання взводами. Далі на них чекає робота у складі роти батальйону. В обов'язковій програмі і медична підготовка. Інструктори використовують різне приладдя, аби підвищити стресостійкість бійців в екстремальних обставинах. Це в нас тут представлені макети різних поранень, які ми використовуємо, накладаючи. У нас є манекен. Ми на нього можемо ампутацію кінцівок або поранення там руки, випадіння внутрішніх органів, там от різні травми обличчя ми використовуємо. Та це якраз для того, щоб перевірити людину. Разом з українськими вояками працюють і інструктори програми JMTGU. Вони зазначають, українці тут добре справляються власними силами.
аж мотовкати. Ми ментори на цих навчаннях, тобто наше завдання – спостерігати за ходом виконання вправ. Зрідка ми даємо поради або робимо зауваження. Тут вже давно безпосереднє навчання проводять ваші українські інструктори. Вони добре підготовлені, мотивовані і роблять свою роботу дуже професійно. Тривалість навчань – 55 днів. З кожним днем навчання для бійців ускладнюється. Завершиться курс виконанням вправ у складі підрозділів. Подібний вишкіл пройшли вже 11 батальйонів Збройних сил України. Катерина Литвинчук, Владислав Назаркевич, Віктор Ануфрієв. Про військо зі Львівщини. Блок основних новин за тиждень пропонуємо вам подивитися вже у традиційному огляді новин В'ячеслава Назаренка. Принцип відкритих дверей – основний принцип НАТО є актуальним як для України, так і для інших країн. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг під час зустрічі з українською делегацією в штаб-квартирі НАТО. Крім того, Столтенберг запевнив, позиція Альянсу щодо агресії РФ проти України буде послідовною та незмінною. Суперечливі та невирішені питання абдомінальної хірургії обговорили на всеукраїнській науково-практичній конференції хірургів в Одесі. З початком війни на сході України актуальність обміном досвідом між військовими та цивільними лікарями значно зросла. Питання, які будуть підніматися, це поранення печінки, поранення там в живіт, які підшлункової залози. Тому всі ці методики, які використовуються в цивільній медицині, ми зараз повністю впровадили в військовій медицині. Дитячий оздоровчий табір Збройних сил України до сезону відпочинку готовий. Понад 150 дітей взяли участь у відкритті першої літньої зміни. Окрім оздоровлення на морі, для них також організують спортивні змагання, різнопланові заняття та конкурси, походи та екскурсії визначними місцями Одеси. Загалом цього року планується оздоровити понад 600 дітей військовослужбовців. Намагаємося проводити квести, ігри з дітьми, вікторини, під кожну зміну свої тематичні, а також конкурси малюнків на асфальті, на піску. Малий броньований артилерійський катер «Лубни» проходить завершальний етап заводських випробувань перед прийняттям до складу ВМС України. Катер вдало впорався з маневруванням під час шторму. Також проблем не було виявлено в озброєнні та системі спостереження судна. Всі завдання, які були поставлені на цей вихід, виконані в повному обсязі. Це значний крок вперед, тобто катер фактично вже знаходиться на фініші по прийому. В'ячеслав Назаренко, Про військо. У Швейцарії відбувся 50-й чемпіонат світу з кульової стрільби серед військовослужбовців. Наші армійці, як завжди, порадували призовими місцями та медалями. А майор Леся Леськів навіть встановила рекорд України у вправі з малокаліберної гвинтівки серед жінок. Зустрічали та спілкувалися зі збірною і наші кореспонденти. Виснажені, але щасливі, адже позаду змагання, в яких знову ж таки показаний професіоналізм, здобуто 5 нагород – срібного та бронзового гатунку. Дуже сильна конкуренція, там просто рекорди світу були. Тобто попадали дівчатки, от перше, друге місце, це був рекорд світу, у мене всього лише на 2 очка менше. Приходили тренери, от тобі чуть-чуть не вистачило, от тобі чуть-чуть не вистачило. Я не могла зрозуміти, чуть-чуть до призов або до чого. І я розстроїлася, що чуть-чуть до призов не вистачило. Але коли я подивилася в таблицю, що мені чуть-чуть не вистачило до першого місця, а вони розстроєні, то я була дуже рада, чесно говоря. Леся Леськів в особистому заліку стрільби з МГ-6 посіла третє місце та встановила рекорд України. Ця вправа з гвинтівки жінкам дається непросто, адже виконується тричі по 40 пострілів – лежачи, стоячи та з коліна. Це найтяжче для жінок упражнення. Воно раніше було мужське, тільки в цьому році його ввели як жінське. В 2 рази воно длиннее стало, наше упражнення. Тому і рекорди ставляться, що воно нове упражнення. Чудові результати у швейцарському туні показав і молодший сержант Павло Коростельов. У вправі з РПС став бронзовим призером світу. У мене це перший раз такий виїзд. Все сподобалось. Було тяжко проти інших команд стріляти. Достойні суперники попалися. У стрільбі з гвинтівки на 50 метрів збірна взяла срібло. Друге місце у тій же вправі посіла Леся Леськів. Загалом, за словами спортсменів, найсильнішим цьогоріч на чемпіонаті був Китай. Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Про військо. На сьогодні це все. Ми вже збираємо для вас найцікавіше і призначаємо зустріч наступної суботи на 5-му каналі. А якщо хочете знати більше про свою армію, шукайте канал «Військове телебачення України» в YouTube. З вами був Денис Гойко та команда «Про військо». Бережіть себе!